Вони люблять цукерки та печиво, але їдять їх лише раз у місяць, коли мама отримує 800 гривень пенсії та допомогу по 150 гривень на кожну неповнолітню дитину. На дорогі солодощі частіше у Варвари Невірковець бракує грошей. Стараюся сама пекти. Стараюся пекти трохи тут, а трохи коли, якщо то в селі, там спечемо печі. У неї самої 9 братів та сестер. Жінка народилася і виросла у протестантській сім'ї. Мріяла стати лікарем, але на початку 80-х перед віруючою дівчинкою зачинялися усі двері. Ні на кого не вчилася, я нікуди не могла поступити, бо не можна. На той час протестантів, ну, цих дітей протестантських ніде не брали, ні на що, ні на вчобі, ні на роботу. Та найважче, каже жінка, коли сусіди й знайомі засуджують, що народила сількох дітей. У Варвари із Євгеном їх 8. Усі росли в однокімнатній квартирі. Двоє синів уже живуть окремо, а один подарував онуку. Знаєте, як то маємо ми багато дітей, то кожен нам і дорікає, і ну, всякого, щоб ніщота, щоб біднота. А я б не сказала, де велика сім'я, то там більше діти багатші і дружніші. Таня, Вадик і Ангелінка на руках. Не засуджувати, а пишатися та удостоювати звання мати-героїня жінок, які народили і виховали до 8-річного віку 5 і більше дітей, зобов'язує законодавство України. І хоча щоденна праця матері-героїні не є роботою та працевлаштуванням, жінки, які не мають жодного дня стажу роботи, можуть розраховувати на пенсію. Вони отримують мінімальну пенсію і в будь-якому випадку вони ще отримують ці, здається, 7% від держави до пенсії. Ці сім'ї користуються ще такою пільгою, як 50% пільга на оплату за комунальні платежі. Нині на Рівненщині проживає 12,5 тисяч жінок, яким присвоїли почесне звання мати-героїня. 166 із них у Рівному. Ще 64 рівнянки чекають на присвоєння цього звання. Пільгу на оплату комунальних платежів у цій сім'ї не використовують. Квартплата та інші платежі у зимові місяці з'їдають 400 гривень. Цим дітям теж законодавство гарантує безкоштовний проїзд, але... Дітей в транспорт наших не беруть. Вибачте, тих собаченят кидають і всякого ті водителя, що вже починають. Минулих років Варвару Невірковець та ще 150 рівнянок мам-героїнь із Міжнародним днем боротьби за права жінок місцева влада вітала листівками. Цьогоріч на такі привітання у скарбниці Рівного не знайшлося грошей, але її привітають. Завтра мами 8 березня. І що ви їй приготували? Відкритки. Виховання своїх дітей Варвара Невірковець не вважає роботою, витрачає на них усе, що має – любов, турботу і кожну копійку. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.